8:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні з 10 до 16 години буде відсутнє водопостачання на деяких вулицях Хмельницького. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, у зв'язку з виконанням планових робіт водопостачання призупинять на вулиці Проспект Миру від поліклініки номер 2 до вулиці Панаса Мирного. Також води не буде у вищому професійному училищі номер 25, у садочку номер 56 та навчально-виховному об'єднанні номер 28. Виставку «Старі майстри» представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції – твори видатних австралійських художників ХХ століття. Таких робіт 14. У Хмельницькому вони експонуються вперше. У представлених на виставці картинах зашифрований код народу Австралії, розповідає директор Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська. Картини намальовані на корі. Насправді картини, вони не німі. Вони промовляють те, що не можна сказати словосполученням. Тобто у цих роботах закодований код цієї нації, закодований код корінного народу Австралії. Створення картин на корі – це одна із традицій світового мистецтва, яке практикували аборигенні художники північної території Австралії, розповідає надзвичайний і повноважний посол Австралії в Україні Меліса Орурк. Дипломат завітала на відкриття виставки у Хмельницькому. Виставка називається «Старі майстри». Ці майстри малювали на корі. Ця територія називається Арнемленд. Вона межує з відомим австрійським парком Какаду, який є одним з 19 пам'ятників ЮНЕСКО в Австралії. В українській культурі є багато спільного з австралійською, розповідає історик та відвідувач виставки Микола Кабачинський. Ми розпочинаємо вивчення історії нашої так само з того, що зробили наші далекі предки. А коли ми звертаємося до їхньої духовної культури, то це от щось от таке. Значить, там у нас наскільні малюнки, от, там якісь ті самі наші вишиванки, витинанки і так далі. Да, значить, і ці півники на хатах. Ну, якщо подивитися, то ж те саме. Виставка «Старі майстри» діятиме до 31 липня в Хмельницькому обласному художньому музеї. Андрій Гуменний, Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося 9 дітей. З них 7 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 350 грам, найменша – 3 кг 200 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому трапилась одна дорожньо-транспортна пригода з травмованим. На вулиці Прибузькій водій автівки «Део» наїхав на перешкоду. В результаті аварії чоловік отримав тілесні ушкодження та звернувся за допомогою до лікарів. Справою займається слідчий. Також у Хмельницькому виявили 2 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 77 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 50 випадків порушень правил дорожнього руху. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!